Ну, у нас залишається не так багато часу. Чи пустимо на одну тему сьогодні, або перенесемо все на потім? Так, так можна. Ну, дивіться, тобто зараз алгоритм БКБ, який дуже важливий. Ну, давайте, принаймні сформулюємо твердження, да? А це видання вже буде наступного разу. Алгоритм БКБ. Тобто це відноситься безпосередньо до методів розв'язання систем лінійних рівнянь зі спотвореними правими частинами над полем з кухарами. Основне застосування, розв'язання булових систем лінійних рівнянь зі спотвореними правими частинами. Алгоритм. Він запропонований був Блумом, Калаї, Вассерманом у 2003 році. Була задача у теорії, яку називають теорія обучення, там, значить, теорія навчання, теорія вивчення. Ну, це термінологія дуже не є коректною, не є коректною, не тільки розуміння. Це Ленінг теорія займається, так, швидкими алгоритмами розв'язання задач вивчення. То кращий термін запропонований, до речі, такий є російський домогум. Фахівець відомий Горловський. Николай Павлович Горловський запропонував термін «Тереоблібо». Краще це цю лернінг теорію називати. Не теорія навчання. Тому що там ніхто нічому не навчається і не вивчає, да? Ну, як ми вивчаємо певний матеріал, да, на заняттях. Вивчення розуміється у сенсі отримання інформації, вивідати щось про дізнатися, да, про об'єкт певний. Да? От задача цієї теорії. Причому, да, цей об'єкт є доступним, да? Спостереження за ним відбуваються. Да, за наявністю помилок, шуму, завад певний. Да? Ну, як приклад такий, от, є чорна скриня, чорна скриня. Да? І ми знаємо, що, значить, ну, ця чорна скриня реалізує певний алгоритм, не дуже складний, да? Але який залежить від параметрів певних. І значення параметрів невідомо. Треба за входом-виходом, да? За повідомленнями, які можна подавати на входи цієї чорної скриньки. Щось. Якась функція. Ви можете самі подавати на входи, що вам таскати. Заманеться, да, отримувати виходи, значення функції. Да? І треба сказати щось про цю F. Будь-яку інформацію, да? Ну, я можу вас, ну, наприклад, F не і на чині. F, значить, алгебраїчна виразі на чині. Да? У F є слабкості криптографічні. Це дуже цікаві задачі. В тому випадку, коли ви маєте доступ до пристрою шифрування, а взагалі до криптографічного алгоритму або до компонента алгоритму. Да? Но нема можливості, да? Дізнатися, так, як він збудований, за якими правилами,
Тобто є алгоритм, можна запускати програми на комп'ютер, яке реалізується смарт-карта на смарт-карті ключ. І ви можете щось там підписувати за допомогою смарт-карти. Тобто з нею гратися можна, якщо ви розкриєте. І треба щось про неї дізнатися, якомога більше інформації вивідати. От звідси learning теорія. Learning у такому сенсі. Вивчити означає дізнатися інформацію про об'єкт, твої властивості, вивідати щось. Так? От розв'язуючи одну із проблем на той час у цій теорії ми відео, Лукалай Вастерман самі мудрівно не, не підозрюючи, да, що цей результат здобуток суттєвий надасть, да, запропонувала алгоритм зв'язання системи об'єднання з платформами правими частинами, які натримав таку назву ПКВ. Сьогодні цей ПКВ застосовується скрізь. І термін сам, і назва алгоритму, да, і алгоритм як ну, швидкі і достатньо практичні для багатьох застосувань корисний робочий модуль та зв'язання обчислювальної задачі. До речі, справедливості треба сказати, що майже такий алгоритм, запропонував Ігор Миколаївич Коваленко у 1988 році. Тобто, ну, значить, там, 88-му, якщо ну, цей був докладений десь на конференції 2001-му, да, 2003-му з'явилася публікація журналів. Тобто за 12-13 років до цього ПКВ був відкритий Коваленко. Ігор Миколаївич Коваленко опублікував невеличку замітку да, у журналу «Доповідь Академії наук України». Тоді ще Українська СРСР. Доповідь Національної академії наук України. Він опублікував цю замітку українською мовою. Так? І жоден не звернув уваги майже у світі на цей результат. А про ПКВ знають сьогодні усі. Якщо покласти ці дві роботи ну, рядом, так? Поруч, то диву даєшся, наскільки оце є схоже на це. Ну, в статті Коваленко там вона стисла, там майже все написано достатньо зрозумілою правилою. Основна ідея саме така, оцінка складності наводиться, доведення стисло, так сказати, намічається тут. А тут англійською мовою достатньо докладно. У більш простому випадку, але важливо. Да? На деяку конференції було доповіли вони, і всі прочитали, і значить, сьогодні це, на жаль, да, що не є справедливим з історичного погляду, не алгоритм Коваленко, а алгоритм Бакова. Ну, тим не менше. Так, для чого присвячений, власне, цей алгоритм? Ну, в принципі, для розв'язання системи рівняється з платформами правими частинами. Але базується він на процедурі, яка розв'язує окремо допоміжну задачу. І саме от для розв'язання цієї допоміжної, перше все запропоновано було ну, і випуск ПКВ, і Ігоря Миколаївича було запропоновано. От те, що теж називають цього. Да, алгоритм ПКВ. Тобто цей сенс цього терміна, ну, двоякий. Це і алгоритм розв'язання цієї допоміжної задачі, да, і алгоритм, який застосовується при розв'язанні системи рівнянь з потворною правою частиною на основі розв'язання цієї допоміжної. Да. Тобто ПКВ, ну так би мовити,
узкому сенсі її у широкому сенсі. Значить, йдеться про задачу, яка називається, ну, задача про адитивне представлення. А англійську такі ерструкторні. Ну, бо там, значить, замість R, да, які символи використовуються, які позначає кількість доданків у суті. Да? Ну, можна сказати, the sum problem. Да? Ну, проблема суми якось не звучить, да, українською. Значить, задача полягає ось чому. Ось чому. Значить, задано список. Тобто впорядкований набір. І що складається з L незалежних допомогах. Це не тільки координаційні атаки. Да?
Це, наприклад, атаки на кодові криптосистеми, типу Макеліса і Драйта, з відкритим ключем. Це задачі знаходження поліномів малої ваги, які кратні задані полінома. Це теж відносно до кореляційних атак. Є поліном, який керує двіком лінійним реєстром суду. Якщо є кратні цьому поліному малої ваги, їх можна використовувати для побудови коаліційних атак. От перші коаліційні атаки там кінця 90-х років, навіть середини 90-х, так, будувалися на тому, що для реєстра суду, який задається за допомогою поліному з великою кількістю коефіцієнтів. Так, є поліном, які ділиться на нього, та має маленьку кількість, то поліном трьох членів. Та поліном, який складається там, з багатьох членів, він управляє регістром, якраз має бути трьох членів. Ще це дозволяє будувати швидкі коаліційні атаки на такі регістри. Як знаходити ці краки на уроці? Це не просто. Так? Можна от застосовувати, в принципі, БКВ або модифікації. Ось. Значить, я зараз свою основне твердження, а доводити буду наступного разу його у доведенні, власне, і буде сам алгоритм описаний. Я зараз буду сформовувати твердження. А його доведення буде конструктивним. Буде містити власне алгоритм розв'язання цих задач проти на представлення, які називають алгоритм БКВ. Ну, затверджено. Параметр лямбда,
ну, від якого, в общем, залежить довжина списку еліків. Далі, дивіться, складність, яка цікава функція, складність. Складність пропорційна обсягу даних. Скільки в списку векторів, стільки в разів стільки більше. Та операції треба зробити, щоб знайти це адаптивне представ. От якщо підставити сюди у до імені одному, да, вийде саме така оцінка, яка отримується для парадоксу тих народження, знаходження колізії. Ну дивіться, да? Якщо у двійка, так, в, n, поділити на, ну, припустимо, що це ціле число, так? Що тут рівність була. У двійка, так, довжина списку. Де треба колізії шукати. Ну, обвеличимось два степені пополам, так? Якщо лямбда константа. Два мінус один плюс лямбда константа. Обвеличимось. І складність теж обвеличимось два степені. А у двійка? Обвеличимось. От це складність алгоритму, щоб позбитися на парадоксі дніх народження. Так, знайомий вас. Ну, тобто цей парадокс дніх народження, або алгоритм знаходження колізії, який на ньому позбудеться, він є просто частим окремим випадком алгоритму Бекера. Ну, що говорить, звичайно, про достатньо велику потужність. Ось яке твердження. Значить, ну, алгоритм, який задовольняє зазначену тут умову, да, тобто має належну надійність та обчислену складність, будується в дяну. Це буде алгоритм БКВ, але все наступного разу. Нема запитань.